Традиційні фестивалі у Тернополі, які відбуваються протягом літа, завжди збирають чимало гостей та жителів обласного центру. Складна політична ситуація в країні далася в знаки на кількості учасників та карті представлених областей. Світ вишиванки – всеукраїнський фестиваль, покликаний оберігати, примножувати та популяризувати духовну і культурну спадщину українського народу. Цьогорічний фестиваль присвятили Дню прапора, 200-літтю Шевченка, 23-й річниці Незалежності. До Тернополя уже в 7-ме приїхали майстри вишивки з усієї України. Є коло 100 майстрів та підприємців, які сьогодні популяризують українську вишивку та національні вироби. Якщо врахувати перший фестиваль, який ми проводили в Сомі, кожен фестиваль відрізняється один від одного. Того року ми хочемо провести конкурс на кращу вишиту роботу на шевченківську тему. Ті роботи викупити організатори фестивалю та подарують їх для міста Тернополя. Мабуть, скоріше того, що буде зберігатися в краєзнавчому музеї. Організатори фестивалю збирають кошти для вояків, які служать на сході України, для тернополян. Ми зараз видали таку газету, де на кожній газеті написано, що куплюючи ту газету, 10 гривень йде на підтримку наших хлопців, які воюють на сході України. Тернопільський парк заполонили вишиванки. Сорочки, сукні, спідниці та картини, вишиті різними техніками та орнаментами, милували око тернополян. Самим рукодільникам така атмосфера до душі. Я свою колекцію привіз на огляд. Вона, як кажуть, людям дуже подобається. Дуже подобається. Кожен приходить і не вірить, що то воно може бути відтворено руками. Бо то думають, що то там інші якісь такі варіанти, а так менш прийшло. Тут був тільки кайдар, щойно був, і то зацікавився, дуже інтересно для нього було. Це все ваші роботи? То є мої всі ручні роботи. Скільки часу треба, щоб виконати одну таку ікону? То залежно все йде. От, наприклад, отака, як є отут Зарваницька, Матір Божа, йде місяць-півтора, бо там дуже кропітка, тонка робота. Там бісер японський, він такий, як мак, дрібненький майже. З ним дуже тяжко працювати, дуже той. То ж саме є тканеостанові помочі, ота, і покрова. Вони дуже складні, дуже складні. Другі вже трошки, як кажуть, менше, складніше, то йде. До місяць часу переважно проходить для того, щоб їх виготовити. Люди сьогодні підходили, цікавилися вашими роботами? Цікавляться, дуже цікавляться. Я знаю, що для того, щоб купити тут, ніхто з грошима не йде у парк, а просто йдуть і оглядаються. Ми так спілкуємося, бо нас візитною карточкою йде наш напрямок один з другим. Приходять і дуже багато на весілля більшості. В мене є тематика отака. Є весільна тематика оту. Отут йде до дня народження дитини, до жінки. Є ювілейні тематика більшості. Як кому, хто за яке забажає, бажає теж. Коли ви продаєте ікону, яку ви робили власними руками, вам не шкода свого виробу? Шкода. Дуже шкода. Я б, наприклад, мав би таку можливість, я б ні одної не продав. Бо то є, ви знаєте, я відриваю від серця, ніби як дитину відриваючи від серця. У кожного вона, мене не повторяється. У мене завжди щось, як в одному напрямку, в другому напрямку. Я змінюю, щоб не було однакової. Тобто двох однакових ікон немає? Двох однакових в мене не буває. Двох однакових не буває. Я завжди щось придумую. Там то змінюю, і мені жалко. Мені дуже жалко. Я трохи пороздавав моїм знайомим, племінникам, рідним. Буквально 2 неділі назад в мене був похрестик на весілля. Отаку 2 ікони я подарував йому на весілля. Скільки ікон за своє життя ви зробили? Я не можу так сказати. Зараз на даний момент. Я такого обліку не веду. У мене ото є, приходять там.
часто забирають. Я завжди, поки я знаю чи про те, що забирають ікону, я вже у мене є план і надум, який я маю створити іншу. То я до того наубіковання не веду. Улюблена робота у вас є? Дуже улюблена. Улюблена робота, я сижу, як чесно сказати, то в мене ніч. Я, починаючи з 8 години ранку, то лягаю спати в 4-6. І я можу годину-півтора переспати. Я доки не закінчу вивершеної своєї роботи, я заснути не засну. То в мене таке хобі ото велике. Через події в Україні цьогоріч світ вишиванки відбувся у підкреслено-патріотичному дусі. Нам дуже приємно, що на тернопільській землі народився цей фестиваль «Світ вишиванки», який вже проводиться в сьоме. І фактично він вже не тільки по назві, а по суті став всеукраїнським. Сюди з'їжджаються люди з багатьох областей, з багатьох країв. І ми пишаємося, що на нашій землі ми можемо побачити творчість наших майстрів, які приїжджають сюди своїми вишивками, своїми роботами в різних мистецьких жанрах. І справді люди, які сюди приходять на цей фестиваль, які цими днями тут побувають, вони зможуть побачити дуже багато хороших мистецьких витворів. І загалом сама ідеологія фестивалю, яка зберігає, яка шанує нашу вишивку, в якій вибрана вся наша історія, наша традиція, вишиванки, які продаються від покоління до покоління. І вже так в нас завелося, в наших сім'ях і в родинах, що батьки свої вишиванки продають дітям, діти своїм дітям. Фактично вишивка, вишиванка, вона зберігає цю традицію, єдність поколінь. Тому ми пишаємося цим фестивалем і хочемо, щоб якомога більше тернополян та гостей міста були тут, побачили тут, доєдналися до цього свята. І впевнений в тому, що такі заходи будуть нас єднати як єдину націю. Це є сімейна традиція. В наших родах завжди це було. Жінки вишивали вишиванки, дарували своїм чоловікам, дарували своїм дітям. Така традиція зберігається, і ми її шануємо і будемо продавати в наступні покоління. Скільки вже вишиванок загалом? Знаєте, навіть я не можу сказати, скільки їх є, але приємно вдягати нові вишиванки. Цьогоріч теж подаровані в цьому році вишиванці, яка вишивалася теж руками дружини. Фестиваль «Світ вишиванки» вже став традиційним. Скажімо так, магічне число 7, якраз в 7 відбувається цей фестиваль, який охоплює не тільки Тернопіль, Тернопільщину, але й багато регіонів України. Однозначно, що цього року це вже, скажімо так, свято з присмаком гіркоти, тому що йдуть бойові дії на сході України, знову ж таки гинуть українці, на превеликий жаль. Але я думаю, що власне у цим фестивалі ми трошки, можливо, і піднімемо дух. Тому що, напевно, для кожного українця вишиванка – це є, напевно, не просто сорочка, це є, напевно, частина кожного українця. Тим більше, коли особливо вишиває хтось рідний, чи мама, чи дружина. Це найбільш таке, скажімо, значуще. І, власне, цей фестиваль, який вже, ще раз наголошую, 7-й раз відбувається, він показує єдність українців, єдність наших думок, єдність наших помислів, єдність української душі. І тому я думаю, що це, в принципі, добре, що зробили для українців. Я знаю, що і збирають, зокрема, організатори фестивалю, збирають кошти для того, щоб закупити необхідні речі для учасників АТО, для того, щоб допомогти нашим хлопцям. І я, власне, буду, може, виходити з ініціативою, щоб якось зробити або якісь гарасівочки, або якісь от елементи з вишивкою, щоб нашим хлопцям туди відсилати. Я думаю, це було б і для них приємно, і, думаю, і для українців зворушливо. Особисто для вас, що означає вишивка? Ви протягом року, як ми помітили, любите одягати вишиванки. Чи багато їх у вашому гардеробі? Що це для вас? Напевно, у мене вишиванок 7. От. Але є такі, знаєте, які я дуже люблю вдівати, є такі, які вдіваю в особливі моменти. Є, наприклад, вишиванки, які вдіваю під маринарку. От. Але як кожен українець, він любить
любить вишиванку, тому що я кажу, я завжди наголошував, що вишиванка для українця – це генетичний код. І в цій вишиванці є все різноманіття, різноманіття і різнобарві української нації. Кожен регіон, кожна кольористика, кожна вишиванки, воно показує широту українців, широту української душі. І відповідно, само собою, я і українець, і який українець не любить вишиванки. Зазвичай на цей фестиваль тернополяни приходять, щоб купити собі вишиванку чи національні атрибути. Машинна вишивка, готовий одяг. Це і жіночий, і чоловічий? І жіночий, і чоловічий, і дитячий є. Підходять люди, питаються за вишивками? Звичайно. Які переважно обирають, які кольори? Червоно-чорні, бачите, зараз і зелений, якби в моді. Ви вже сьогодні щось продали? Звичайно. Ціни доступні. Від 200 гривень до 390, якби на даний час для людей це важливо в такій кризі в країні, і для дітей доступні, тому що йде школа, садики. Останнім часом вишивка стає популярнішою? Напевно, що так. В тренді зараз багато вишивки різної. Якби і машина, і ручна. Звичайно, ручна ціниться. Ви вже бували на цьому фестивалі у минулі роки? Бувала. Людей було більше, менше? Навіть не знаю, що вам сказати. Напевно, що зараз перенесли цвіт вишиванки, наскільки ви знаєте. Може, люди більше були. Було в травні місяці завжди на цвіт вишиванки. Я третій рік працюю, то якби приходжу. Може, одинаково, може, трошки більше, трошки. Не можу вам так сказати зараз. А вишиванки більше купують цього року? Цього року? Прошлого року було краще. Яке у вас відчуття вдягати нову вишиванку сьогодні? Святкове? Що для вас означає вишиванка? Це, напевно, приналежність до нації, скоріше всього. Традиції, звичаї. Коли одягаєте вишиванку, з'являється якийсь такий патріотичний, націоналістичний дух? Безперечно. Вишиванка – це є якраз вияв нашого національного патріотичного духу. А розкажіть, будь ласка, як ви вибираєте вишиванку? Якою вона має бути, щоб вона вам сподобалась? Оригінальною. Не такою, як у всіх. І красивою. Кожна людина, напевно, що має якісь свої смаки, і коли вона йде, щось бачить, і щось їй, напевно, подобається, і що кому подобається, то, відповідно, і воно йому приємно, і він хоче те вдягнути. Ручна робота чи машинна вишивка для вас має значення? Машинна вишивка більше, скажімо, для повсякденного, а ручна вишивка – це вже більше таке, надзвичайно святкове. Сорочки у вас вишиті вже є? Є. Багато? По дві штуки. Хочете ще? Так. Хочемо ще. Ми дуже задоволені тернополянами, бо це тут хороші націоналісти, і ми сюди любимо приїжджати. А минулі роки ви тут були? Ми кожного року, відколи фестивалі, ми кожного року приїжджаємо на фестиваль до Тернополя. Цього року вже багато продали вишиванок? Трошки продали. Більше, ніж минулих років? Ще рано, але трошки продали. Так можна миритися. Українська вишивка користується популярністю? Користується, бо це є в свою чергу оберіг, так що воно... А які найбільше вишивки купують тернополяни і гості міста? Більшість в такому кольоровому колорикі більше такі купляють. А вже такі, ми торгуємо на Волині, то більше там йдуть такі білим по білому, більш панські такі. А тут такі національні українські вишивки беруть. Люди зазвичай обирають якісь геометричні візерунки чи квіти? Що кому подобається. Вибирають і такі тут не можеш судити, бо кожна людина має свій смак. Незважаючи на похмурий день, останнє літнє сонце, яке виглядало з-під хмар, все-таки вабило до столів із медами та кіосками з народними виробами. Жвавіше торгувалися біля вишиванок, приміряючи сорочки чи блузки, щоби пасували. Окрім рукоділля з нитками, майстрині повиставляли роботи з глини, у техніці декупаж, впадали в око і речі із валяної вовни. Що спонукало, така історія цікава. Спочатку була кава. Я вирішила чоловікові подарувати картинку з кавових зерен. І там за деякими
клей, такі інші речі, пішла в крамничку для декору. А там вже побачила цей матеріал, вже про нього знала з інтернету, вирішила спробувати і так дуже втягнула, як магнітом притягнула і все, і вже тепер не можу залишити. Ну, з першого погляду, коли дивишся, це надзвичайні вони речі, вони унікальні, вони оригінальні, але, напевно, дуже складно це робити. Ви знаєте, робити складно, але любов, напевно, перевищує любов до цієї роботи. Складність полягає в тому, що річ потрібно зробити за короткий проміжок. Чим швидше зробиш, тим краща якість буде. Тобто речі намочені спеціальним розчином і бажано, щоб швидше та робота закінчилася. Сьогодні з вовни можна виготовити будь-що. Так? Тобто немає меж таких, щоб там тільки квіти, тільки шалики чи тільки там сумочки. Є і чобітки, є і жакети, і все. Так, ці і сукні, і той шалик також він може бути дуже різний, як тунічка, і як власне шалик, як накидка, шаль. Вовна поєднується чудово з іншими натуральними тканинами, з шифоном, з шовком, з віскозою. І все це можна досягти краси. Збуттям вовни мокрим способом Оксана Чмеленко займається третій рік. Виготовляє сумочки, шалики, взуття, не говорячи про одяг. Та перш за все, це було свято меду і квітів. Квіткові композиції цього року вирізнялися українською національною тематикою. Також позначилася на них і ситуація в країні. Ось композиція «Україна єдина». Вона викладена білим ободочком зверху і жовто-синіми кольорами. Вона символізує те, що наша країна єдина і саме єдність її тримає. Це наша сила, єдність. Також інша композиція у нас є, це є присвячена до 200-річчя Тараса Шевченка, кобзаря нашого великого. І вона показує «Кохайтеся, українці, та не з будь-яками». Це є велика куля жовто-синього кольору. Зверху вона в будь-яках, але знизу великі червоні корні, це є калина, вони тримають нашу країну. А ця карта України вражає своїм багатством. Кожна область окреслена окремою квіткою, є тут і Крим. В своїй композиції ми головний акцент вирішили зробити на карті України. Цю карту ми робили всім нашим дружнім колективом, використовували квіти, які ми вирощували власними руками. Це ще раз хотіли ми показати, як ми відносимося до цієї виставки і до України. Також, звісно, там є Крим, ми про нього не забуваємо, він є наш, завжди буде нашим. Також ми використали символ України – червону калину. Ну і також ми зробили невеликий куточок, на якому написано, що Боже єдиний, нам Україну храни. Ми хочемо цим сказати, що ми не хочемо війни, хочемо миру всій Україні. Які квіти ви використали у своїй карті? Назвіть. Там є дуже багато різних квітів, є чорнобривці, є все різноманіття мальв, тому що це всі осінні квіти, навіть горобина, калина, те, як я казала, герб України ми вирішили зробити суто з чорнобривців, це є наші квіти, так само є нашим символом. Про те, що мед присутній на святі, свідчили бджоли, які то тут, то там з'являлися серед усього краму. Ось Ірина Вєн з Рівного. Вона привезла свічки з натурального воску. Цим ремеслом займається півроку. Це натуральні свічки з натурального воску, катані називаються, тому що є такі листи вощини і вручну скатані кожна свічечка. Спеціально підібраний правильно гніт. Коли вона горить, вона не тече, не розтікається. В цьому весь сам секрет якби цього. І зроблена з хорошою енергетикою, перш за все. Тобто, коли я крачуть, я закатую свічку тільки про хороше думу. Ну, перш за все, за мир. Ось. І кожна свічка – це позитивна енергія. Свічка, крім того, що з натурального воску вона має багато дуже корисних речовин, властивостей. Вони при горінні випаровують ці корисні речовини. І приміщення наповнюють енергією хорошою, любов'ю. Вони йдуть антибактеріальні, дуже корисні. Вони мають фітоциди, це імуностимулюючі речовини. Ось. І є такі катані свічки, а є литі свічки ось такі. Це спеціально робляться форми, і віск заливається в ці форми, і застигає, і ось такі виходять різні фігурки.
коли поганий настрій, коли депресія чи щось не так виходить в вашому житті, просто можете запалити, дивитися на кінчик полум'я, і воно заспокоює, воно надихає, воно емоційно розслабляє людину. 88-річну Ганну Іванівну ми зустріли біля столів з медом. Вона разом з онучками купувала нектар. Сьогодні ми придбали липовий мед, дуже вкусний. Діточкам понравився, і ми будемо здорові. Як найбільше любите мед? У якому вигляді? Ну, з чаєм. Бутербродики. І так ложечкою. І коли бабушки нет, то так трошки почаще. Тетяна Дмитрук з Луцька представляє громадську організацію «Братство бджолярів землі Волинської». Привезла мед з власної пасіки, оздоровчу продукцію, медові напої. В вулику нема нічого зайвого. Навіть мертва бджілка і та приносить користь. Ми реалізовуємо мед, от тільки що бабуся для своїх внучат придбала липовий мед, є мед з різнотрав'я. Дуже корисний пилочок з меду. Це вітаміни, мікроелементи, які кожен день потрібні для нашого здоров'я і для того, щоб робити свою роботу з силою, з настроєм. Ну, окремо медові напої, іде відродження стародавніх рецептів. Ми їздимо також за кордони, представляємо Україну і хочемо прославити Україну, щоб думали про Україну, власне, про як країну медову. І славилась Україна медівкою. Тому що там Франція славиться віскі, бренді, а Україна нехай славиться нашими медівочками. Це гарний зброджений мед, який не містить спирту, там 12 градусів алкоголю. Його робимо кілька видів. Чисто мед, є з травами, є з соками. Так що приходьте, дегустуйте і смакуйте. А які рецепти використовуєте для виготовлення цієї меді? Це стародавні рецепти, що коли на теренах не було спирту, у козаків заброджував мед і получався хмільний напій. Ми його, звичайно, трошки удосконалюємо, тому що тепер є різні дріжджі, які більш сприяють бродінню цього вина. Колись це було таке трошечки на такому рівні нижчому. Ми стараємося його вдосконалити, і щоб воно було, мало такий сучасний вигляд. Дмитро Мокич припрошував скуштувати медові напої, створені за стародавніми рецептами, пропонуючи чоловічі і жіночі. Чоловіче, ну от можна сказати, таке тонізуюче коріння, чоловіче коріння, корінь калгану, золотий корінь, лимони китайський, чебрець, календула, кава, коріння іру. Всі додають сили, енергії, бадьорості. І як для чоловіка взагалі золотий корінь вважається коренем щастя. В народі кажуть, хто знайде золотий корінь, той матиме щастя на все життя. Корінь калгану додає чоловічої сили, тобто чоловічої наснаги, чоловічої енергії. В давнину вважалося, що це коріння має чародійну силу. Тобто чоловік, козаки взагалі це коріння застосовувалися в своїх таких нетрадиційних якихось культах, там в такому всьому. А для жінок чим помічний? А для жінок чим помічний? Це є профілактик, він використовується для профілактики простудних захворювань, тонізуючий також, і життєдайний, енергії додає. Ось так, смакуючи мед, вибираючи вишиванку та малуючись квітами, тернополяни цього літа фестивалили.